Мистецтво поруч, лише на мить зупинись. Під таким закликом дві сумчанки презентували власну фотовиставку. У центрі уваги – балерини на тлі вуличного життя міста. Авторки говорять, тендітні дівчата у балетних пачках ламають швидкий ритм життя та змушують містян побачити буденні реалії в іншому світлі. Головна мета – це трошечки зупинитись, подивитись навкруги. Подивитись на цю вулицю, яку ми ходили багато-багато разів. Навіть якщо людина не була в цей момент зйомки і не бачила, що тут була така казкова фея, то може просто собі уявити і згадати цей гарний момент. І для когось він буде, правда, теплий. Хотілося показати наше місто більш легким, для всіх легким. Ну і відповідно красивим хотіли, щоб воно було, бо ми його любимо, наше місто. Економістка за фахом, флористка за професією, а за покликом душі фотографиня. Співавторка виставки Ольга Луканіна говорить, з дитинства любила знімати пейзажі на чорно-білу плівку, а професійно займається фотографією близько року. До мистецького проєкту її залучила Олена. Ми фотографували і втілювали свої задуми як фотографи. Ми не планували спочатку, що це виставка для виставки, але потім так склалося, що це вже переросло у виставку. Велика сила Фейсбук, жартує авторка. Адже саме завдяки соціальній мережі сумчанки знайшли героїнь для свого проєкту – учениць школи балету «Прима». Все було легко, дівчата були на одній хвилі, все було супер. Фотографи чудові, ну, немає, в мене слов немає, емоції приповняють. Це надихає, це дає можливість розвиватися. Ну, я дуже рада, що діти прийняли участь з нашим керівником Дариною Ігорівною. Балерини розповідають, брати участь у такій незвичній фотосесії було цікаво, а результат перевершив усі очікування. Вони дуже красиві. Вони дуже гарні, класні. Мені теж дуже сильно сподобалось. Дуже фантастичні, бомбічні. Емоції. Такі красиві. Дуже багато емоцій. Не передати їх словами. Дуже вдячна маленьким балеринкам, які відгукнулися. Вони такі талановиті і працювати. Це дуже складно, але вони ні на мить не жалились на щось, бо бувало, коли зйомка було досить холодно, прохолодно. Вони стійкі і сильні духом. Переглянути роботи своїх студенток завітали майстри Сумського центру дизайну та сфери послуг. Виставка чудова, виставка граціозна, моделі дуже такі казкові, феї, які прилетіли в місто з казкової якоїсь країни, і їх на мить схватив фотограф, він сфотографував їх. Вони ще дуже гарно передали їхню тендітність, окремо зробивши персональні знімки дітям. І до того ж, у кожній фотографії видно не тільки майстерність дівчаток, як балерин, а саме видно ще і їхню, знаєте, таку тонку дитячу натуру, що передає дуже таку, знаєте, емоційну атмосферу, саме їхнє спілкування, їхньої професії, як наскільки це дійсно красиво. Побачити фотовиставку можна до 30 січня у муніципальній галереї. Діана Писенко, Андрій Чешенко, АТВ.